Онлайн-платформа BeSmart, яка допомагає учням підготуватись до ЗНО, успішно зарекомендувала себе. В рамках пілотного проєкту нею могли скористатися лише школярі та абітурієнти Одещини. А тепер зручний сервіс доступний для всієї країни. І, мабуть, найголовніше, що скористатися платформою BeSmart можуть навіть ті учні, які перебувають на окупованих територіях України. Рівність та доступність в отриманні якісної освіти. Цей принцип взяв за основу губернатор Одеської області Максим Степанов. Він став автором проєкту BeSmart. Це унікальна для України безкоштовна освітня онлайн-платформа, яка містить понад 20 тисяч текстів та 2 тисячі уроків, що допомагають всім охочим якісно підготуватися до складання зовнішнього незалежного оцінювання. Минулого року вона була доступна лише для жителів Одещини і зарекомендувала себе там навідмінно. Так, середній бал школярів із Одещини був на 20-25 балів вищий, ніж середній бал інших областей. Зважаючи на ефективність платформи BeSmart, її відтепер зробили доступною для всіх школярів та абітурієнтів України. А головне, стверджують експерти, вона дозволить всім охочим з Криму та Ордло легко готуватися і безперешкодно вступати до будь-якого вузу України. Дуже важливо, щоб ці можливості мали будь-хто. І ті діти, які мешкають у селі, і ті, які сьогодні волею обставин опинилися на окупованих територіях через російську агресію. Фахівці зазначають, дуже важливо заохочувати молодь з окупованих територій їхати навчатися саме до України. Бо не сила допоможе зрештою повернути Крим та Донбас, а саме люди. Їхнє усвідомлення того, що вони – частина України, і їх тут чекають. Наше основне завдання – це витягнути дітей з окупованого Криму і зробити все можливе, щоб вони закінчували навчальні заклади в Україні, тут залишалися, і щоб це були дійсно громадяни української держави. І та ж загальна освітня платформа – це ще один невеликий крок назустріч жителям поки окупованих територій та Криму.